цукерню в оазисі я просто обожнюю. Люблю до мурашок на шкірі. Це як друге домівка. Новий досвід в командній роботі. Найсмачніша кава. Це робота, яка мені подобається, і, звичайно, це смачна кава. Мій улюблений десерт – торт-булуничка. Горішки мадлен. Дуже люблю пташине молоко. Веж Люберта, Прага. Цукерня – це то, що лишається і отут, і отут. Скоро на Урбан-стріт!